У 1997 році дитячий садок у селі Фертеш-Алмаш було закрито через демографічну кризу. А у 2010-му, коли показники народжуваності значно зросли, питання відкриття дитячого закладу знову підняла сільська громада. Так і почалося будівництво «Сонечка». З обласного, з районного, а також із місцевих бюджетів будуть виділені певні кошти. Але тих коштів, які виділялися, звісно, не вистачало. Важливу роль тут зіграла релігійна громада, голландці, які фактично як волонтери сюди приїжджали на протязі 3 років і допомагали відтворювати цей дитячий садочок. Практично вони жили тут на протязі всього літа. Відкриття «Сонечка» – яскравий приклад об'єднання сил влади та сільської громади. Зокрема, на будівництво садочка витрачено близько 1,5 мільйона гривень. 500 000 – з обласного, місцевого та районного бюджетів, інша сума – допомога духовенства. Частину коштів витратили і на сучасні меблі, ліжка та іграшки. У новому садку вже сформували ясельну та старшу групи. Загалом заклад може прийняти 50 дітей. Ми приймаємо діток віком від 1,5 до 6 років. Зараз із ними займаються 4 вихователі. Уже є написані заяви на 2014 рік, тому плануємо відкривати ще одну групу. Також є ціль долучити до садочку і малечу із сусіднього села Велика Палець. Село Фертеш-Алмаш знаходиться на перетині 3 кордонів – Угорщини, Румунії та України. Хоч населення тут і небагато, близько 1,5 тисячі людей. Дитячий дошкільний заклад надзвичайно потрібен. Потрібен він і в інших селах на Виноградівщині. Порядки 4 садків будується. Це у Боржавському, це у Дротинцях. Плануємо будувати недалеко тут Петерфолво, наступний населений пункт, у Фанчиково, тобто перспективи є. Питання взагалі залучення дошкільнят. Тобто розвиток дошкільної освіти, він пріоритетний на сьогоднішній час. Вихованці «Сонечка» до відкриття теж належним чином підготувалися. Найменше малеча танцювала під новорічні композиції. За це отримала цінні подарунки – телевізор, сертифікат на придбання дитячих меблів та іграшки.